різдвяних свят відбулося нагородження видатних українців. Понад 50 відзнак за вагомий внесок у життя країни. Україно-французький орден королеви Анни «Честь вітчизни» отримала Олена Гонта, засновниця благодійного фонду «Зимородок». На самом деле для мене велика честь получить такую награду, и для меня очень важно заниматься благотворительностью, потому что это очень приятно тратить на это время, сопереживать людям, естественно, помогать. Фонду «Зимородок» більш ніж 2 роки, але свій шлях благодійниці Олена розпочала задовго до заснування офіційної організації. Спочатку разом з чоловіком допомагали дитбудинкам і пенсіонерам. Згодом, аби розширити допомогу, заснували фонд. Це не перша нагорода «Зимородку». В його скарбниці більше 10 відзнак і подяк від різних організацій і інстанцій. Сьогодні благодійний фонд має кілька проєктів за різними напрямами. Це і запобігання серцево-судинним хворобам, допомога у боротьбі з онкологією, соціальні проєкти для малозабезпечених, благодійний збір речей і адресна допомога конкретним родинам. Саме для мене такий важливий проєкт, звісно, це пенсіонний. Не знаю, у мене так очень сильно сердце болит за этих бабушек и дедушек. Помогаем бабушкам и дедушкам покупать медикаменты, оплачивать какие-то коммунальные услуги. Різдвяне нагородження в залі урядових прийомів на Грушевського – традиційний захід, до якого організатори готуються цілий рік. Експертна комісія визначає конкурсантів і вже потім обирає найкращих серед найкращих. Звичайно, це велика честь, але і це висока відповідальність, бо визначаються найкращі українці. А найкраще вони завжди йдуть попереду. А попереду сьогодні йти дуже складно. І тому я дуже радий тому, що є багато благодійників, волонтерів, які сьогодні виконують дуже важливу справу. Потрібно ці слова казати багатьом людям, які ніколи не ставлять себе, скажімо, в голову угла свою славу там чи свої здобутки. Вони скромно працюють і тягнуть, так сказати, свою ношу, свою поклажу в цьому світі. Але ми знаходимо цих людей, ми віднаходимо. І справді, переможці скромні, на привітання відповідають, що це не їхнє досягнення, а всієї команди. Є волонтери, множество людей на даний момент все-таки є, які хочуть, і я реально дуже їм благодарна, чистого серця їм благодарна, що вони в цьому участвують, що вони допомагають. Та на досягнутому благодійний фонд не зупинятиметься, на майбутнє вже заплановано багато проєктів.